З радістю вітаємо в студії Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий вітаю ранок. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Героям слава. З чого почнемо? З пан Ігнат не відповів нам на це питання. Питання поставлю вам, що зараз відбувається в Москві. Я маю на увазі оці всі вибухи, закриття аеропортів тощо. І Підмосков'ї, звісно. Відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України. І демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга в світі. І вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається. І працюємо далі. Пане Андрію, а тут дозвольте таке уточнення. Коли були перші прильоти, і неосвічені українці викладали відео, фото одразу після прильотів, деякі роблять це і зараз, так само роблять це росіяни. Після прильотів дронів, чи що там падає в них з неба, ми не знаємо. Ця інформація допомагає нам? Хай викладають? Ну, ми ж не можемо їм забороняти. Та й не треба. Нехай викладають, звичайно. Тут справа трошки в іншому. Якщо у них все йде за планом, то для чого їм забороняти власним громадянам щось викладати? В цьому і складність. У нас іде війна, ми захищаємо країну від агресора. І тому зрозуміло, що ми звертаємось до громадян з проханнями обмежувати таку інформацію, не фіксувати, не знімати, не фільмувати. У нас все зрозуміло. А що, як комунікувати цю історію рашистам в Москві? Це ж Москва, це ж от якби біла камінна, так що сталося тоді? Щось не за планом все-таки пішло? Ну, треба визнати тоді свої газові помилки. Газові балони, як вони кажуть. А з цим проблема з визнанням, тому що якщо вже в Москві просять не викладати відео, ну, то це означає точно не за планом. Або якийсь план у них не такий якісний. Про ось цей важливість Загорського оптико-механічного заводу. Ще можна пару слів? Ну, там вже написали, що склад це? З піротехнікою. Ну, добре, піротехніка так піротехніка. Але була і інша інформація, зокрема, про приціли, і не лише приціли, що, мовляв, там і готувались там стелс якийсь виготовляти російські. Так, варіант. Саме так, була і інша інформація, знову ж таки, з відкритих джерел, про те, що останнім часом держава-агресор намагається вирішувати проблеми з оптикою сучасною для власного озброєння. Ну, вочевидь, тепер цих проблем побільшало. Але піротехніка так піротехніка, нічого такого. Я навіть боюсь собі уявити, якщо на Уралвагонзаводі почнуть виробляти піротехніку. А людський же ж фактор. Навіть можна їм порадити, що треба більше піротехнічних складів і саме в таких підприємствах здавати в оренду для подібних речей. Після того, як щось почало падати в Підмосков'ї, в Москві, чомусь раптово закривають небо, можливо, хай вони його і не відкривають, щоб не злітали літаки. Що порадити? Ну, насамперед, ми можемо просто констатувати, що подібних інцидентів стає все більше і більше. І кількісно, і якісно, і географія розширюється. Це означає, що ну, ситуацію режим Путіна на Росії контролює все менше і менше. І справді, замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала, звичайно, проти України. І тепер для суспільства російського, для воєнно-політичного керівництва, для, перепрошую, їхніх еліт, стоїть питання, то може все-таки повернути ППО, протиракетну оборону, армію на територію власної держави і зберігати спокій, і контролювати, що відбувається, чи далі робити вигляд, що все йде за планом. А якщо вони перетягнуть, у них буде здатність закрити небо, принаймні над Москвою, чи взагалі? Якщо держава-агресор виведе всі війська з окупованих українських територій, видасть воєнних злочинців і відшкодує всі збитки, завдані Україні, українському народові, то, звичайно, жити їм буде легше, спокійніше і безпечніше.